Усім привіт! Це Хайлайт по Вінницьки і я Катерина Зулінська. Як завжди, просто зараз найцікавіші сюжети, які цього тижня вам сподобалися найбільше, якщо судити по кількості переглядів і лайків на інтернет-сторінках нашого телеканалу. І на першій сходинці нашого топ-5 сюжет про домашніх улюбленців. Я, звичайно, знала, що вінничани люблять усіляких пухнастих, пернатих та вусатих. Але щоб настільки? Собаки, коти, їжаки, павуки і навіть пітони. То ще не всі екзотичні квартиранти, які отримали статус повноцінних членів родин. Які в нас смачні сніданочки. Пацючок Гайка ранок починає правильно – з поживного сніданку. У сім'ї Юшко хвостатий антидепресант мешкає вже 7 місяців. Ірина каже, тваринка кардинально змінила її життя. Це розумна тваринка, вона знає і може вчитись різних команд, вона контактна, тобто вона не буде там ховатися десь і не підпускати до себе. Вона буде до тебе вільно йти на руки, вона буде їсти в тебе з рота, в тебе з тарілки, вона буде з тобою спати, вона буде сама просити і тягнути тебе за пальчика, аби ти її погладив. Дає цьом, любить ласку і стрімголов ганяє по квартирі. Те, що Гайка гіперактивна та дружелюбна, помічаємо одразу. І навіть камера її не лякає. Власниця зазначає, тваринка надзвичайно розумна, а ще тонко відчуває її настрій. Доглядати за нею неважко, адже дуже охайна і ще та ласунка. Найбільше, що вона любить, це нашу людську їжу, можна так сказати. І м'ясо, і рибка, хлібчик, сирочок, ковбаска, авокадо, огірочок, помідорка, яблучко. І поки одні радіють звичним тваринам, інші обзаводяться екзотичними, як от Віталій Крижанівський. Серед домашніх улюбленців хлопця – павук, ящірка та змія. Ось цю помаранчеву красуню звуть Мася. Маїсовий полос росте до 1,5 метра в довжину. Харчується змія раз на тиждень мороженими пацюками, а ще потребує відповідного догляду. Це все ж таки холоднокровна тварина, їй потрібно тепло з навколишнього середовища. Ось. І також це тераріум для неї, ну, доволі великий, це ж 80 на 60 на 60 сантиметрів. Це вертикальний тераріум. І також кокосовий субстрат в середині, вологість потрібно підтримувати постійно в районі 60-70% в тераріумі. А ця крихітка – леопардовий еоблефар. Ізольда, так звуть ящірку Віталія, належить до сімейства геконів. Еоблефари здатні відрізняти господарів від інших людей. І хоч же своєю суттю є хижаками, втім можуть бути привітними і ручними. Ящірки ці ростуть до 20 см довжину. В них цікава така особливість – це їхній хвостик. Хвостик, в них накаплюється в ньому жир. Це як верблюдів. І вони потім, якщо нестача, наприклад, поживних речовин, то вони беруть всі поживні речовини з хвостика. З-поміж усіх любителів хлопця помітно вирізняється павучиха Птахоїд. Вона славиться своїми довгими пухнастими лапами та смугастим забарвленням. Страхітлива красуня, неприступна як фортеця. На руки його не можна брати не тому, що він отруйний, а тому, що агресивний. Навіть якщо спробувати до нього, ну, доторкнутися, він почне кидатися прямо на руку. Не менш екзотичний домашній улюбленець – їжак. Майже 4 роки цей колючий клубочок мешкає у сім'ї Бондар. Осіко взяли вже дорослим із сформованими звичками та характером. Перший час це було прям дуже важко, тому що він, ну, правда, ніяк взагалі не давав себе в руки. І навіть без шкіряної рукавиці до нього підходити було, ну, небезпечно, бо він мало того, що кусався і коловся, то ще й міг тако скрутитися навколо твоєї руки і вчепитися зубами в руку. Коли тваринка шипить і скручується в клубочок, вона без настрою і спілкуватися не хоче. Втім, бувають дні, коли свою колючу любов їжачок все ж демонструє. Я його запускаю до себе в ліжко, і він залазить мені тако за пазуху, залазить, складає собі кубло з моїх косей і сидить собі там. Я прямо чую тако за вухом, ззаду, як він цим носом видихає мені.
Окрім їжака, у цій родині мешкає ще й дружелюбний пес на ім'я Драко. Своєї відкритості та любові до світу він не приховує. Кмітливий бігль одразу дарує нам свої обійми. І давай демонструвати вміння. Дай лапу. Молодець, дай іншу. Молодець. Давай іншу лапу. Молодець, держати. Хороший мальчик. Давай цю. На, тобі кусочок. Чотирилапий зовсім не боїться камери та залюбки відповідає на запитання. Маму любиш свою? З появою Драку у сім'ї стало веселіше, каже Марія. Гриливий пес одразу підкорив серця домашніх, адже цей невичерпний згусточок радості й оптимізму викликає посмішку навіть у найважчий день. Та окрім приємностей, пес потребує неабиякої уваги та піклування від своїх господарів. Мати собаку – це важка робота, але яка дуже щедро відплачується самою собакою, своїми емоціями, почуттями, які вона вносить в твоє життя. Це її справжньою такою ласкою, вірністю і радістю, яку вона постійно до тебе доносить. Завдяки величезній любові, яку дарують домашні улюбленці, покращується емоційний стан, підвищується імунітет та здоров'я, констатують науковці. Вони зустрічають нас з роботи лагідним мурчанням, веселим розмахуванням хвостика, завзятим цвірінчанням чи навіть чотирилапими обіймами. І потребують взамін зовсім небагато – турботи та любові. І не лише на свята. Ну, суцільна любов і радість. Та цього тижня у нас був ще один привід для гарного настрою. Перший сніг, що приніс передчуття свята. Так-так, я про Новий рік. З загадуванням бажань, розвагами і цілими горами смачненького. Скажете, що зарано про все це думати? Аж ніяк. У нашому центральному парку підготовка йде повним ходом. У Вінницю прийшла справжня зима. Початок грудня порадував хоч невеличким, але справжнім снігом. Одразу захотілося Нового року одягнути шапочку та різдвяного светрика, що я сьогодні зробила. А ще випити чашечку какао з корицею, з'їсти порцію олів'є і куди ж без мандаринок, які просто пахнуть Новим роком. Одна для мене і одна для друга. Вов, тримайся тобі. Тим паче, що підготовка до Нового року у Вінниці вже розпочалась. Встановлюють головну зелену красуню міста. Поки що це основа – 28-метровий каркас, на який одягнуть 320 живих ялинок. Гайда! Це механізм, який буде на ній кріпитися вся система і буде крутитися до ній. Прикрашатимуть ялинку 4 тисячі іграшок, а ще сотні метрів гірлянд, щоб головний символ року розтопив навіть найхолодніше серце. Вона буде схожою, але ми дійсно скучили за нашою новорічною ялинкою. І основна відмінність буде те, що можна буде зробити найкращі селфі, найкращі фото з ковзанки на фоні новорічної ялинки. І це буде наша така основна фішка і відмінність між іншими містами. Крижаний майданчик і справді стане головною фішкою святкування. Робота над його встановленням вже активно триває. Ковзанку залиють на ділянці площею в 600 квадратів. І навіть якщо морозу не буде, лід не розтане. Ми маємо внизу бутерброд. Це в нас плівка, насипаний пісок для того, щоб вирівняти поверхню, горизонт мати. Зверху ще одна плівка, щоб пісок нікуди не розносився і не впитував в себе багато вологи. І зверху у нас стоять айсмати. Айсмати, якщо ви можете бачити, це такі ось гумові трубки. По них тече глюколь. Глюколь може тримати температуру до мінус 25 градусів. Генеруватиме холод велетенський холодильник. Організатори обіцяють, сервіс на ковзанці буде на найвищому рівні. Привезуть і машину для чистки льоду, даватимуть ковзани на прокат, працюватимуть інструктори. А поповнити витрачену енергію під час катання можна буде на фудкорті, який розташують поряд. Зараз ми говоримо про грузинську кухню, про те, що буде окрема грузинська кухня приїде. Ми говоримо про місцевих підприємців, які традиційно виходять на такі ярмарки, торгують. У нас є підприємці з азіатською кухнею, з солодощами. Тобто є досить широкий різноманітний асортимент. Це дасть можливість, я думаю, всім охочим знайти те, що вони люблять, і скуштувати те, що вони бажають якраз в новорічні свята зимові. Ярмаркова зона цього року буде поділена на дві частини. Від літнього театру до водограю частуватимуть новорічними стравами, а в бік вулиці Грушевського продаватимуть сувеніри. Більшість підприємців – місцеві.
Ми намагаємось в першу чергу запросити вінницьких виробників, вінницьких підприємців, тому що важкі часи були і 20-го, і 21-го року для бізнесу. Я думаю, що і таким чином ми також намагатимемось їх підтримати, от, хоча б трішки, щоб саме вони, вінничани, реалізовували свої товари і послуги тут у Вінниці. На площі біля водограю розважатиме і малечу, і дорослих чеський лунапарк. Очікуємо прибуття лунапарку вже цієї неділі. Лунапарк виїхав, має пройти кордон. Також буде багато нових атракціонів з різними спецефектами, дим-машини, ілюмінації. Тобто це буде, знову ж таки, щось незвичне для нас в новій формі. Такий формат святкування популярний в Європі. Акцент саме на сімейний відпочинок, щоб кожен і дорослий, і малий відчув магію Нового року та Різдва. Цього року ми склали концепцію так, що всі заходи мають відбуватися в парку, і парк має бути основною локацією святкування всіх новорічних заходів. Це не виключає того, що по місту також будуть влаштовані фотозони, так як і минулого року це Майдан Незалежності, це площа Ліверпуль, обов'язково Європейська площа, де ми презентуємо дідуха в свій час. Тобто всі традиції, гарні господарські традиції, які були притаманні саме нашому місту, і те, що ми колись започаткували, ми зберігаємо і ще додаємо нових. Втім, не варто забувати про обмеження, які диктує пандемія. Соціальна дистанція, маски та антисептики – запорука здоров'я не лише у будні, а й під час свят. Ми влаштуємо атракції таким чином, щоб це було або на відкритому повітрі, або з уникненням скупчення людей. Ну і обов'язково закликаємо вакцинуватися всіх, тому що будемо просити от, при відвіданих атракції от, тієї чи іншої все ж таки мати при собі сертифікати про повну вакцинацію від ковіду. Новорічний сезон у Вінниці розпочнеться вже 10 грудня. До цього часу залиють ковзанку та відкриють ярмарок. А 19 грудня, в День Святого Миколая, запалять вогні на головній ялинці міста. Мені аж запахло мандаринами в студії. Але й пригадалось, аби свято не зіпсувати, до нього краще добре підготуватися. Це я зараз звертаюся до вас, власники автівок. Сподіваюся, ви вже перевзули своїх залізних коней. А як ні, маєте зробити це якнайшвидше, бо ж зима зі снігом, ожеледицею і мінусом на термометрах вже в нашій хаті. Перший сніг завдав клопоту не лише комунальникам, а й водіям. На дорогах області кілька автівок злетіло у кювет. Одна з причин автопригод – невчасна заміна шин, констатують експерти. Використовувати літню гуму взимку небезпечно, тож перевзути автівку варто заздалегідь. Треба слідкувати за температурою, коли температура в повітря складає десь приблизно менше 4 градусів тепла, і температура добова, і літня резина вона стає дубова, тобто вона не працює так, як вона повинна, і потрібно переходити на зимню. Тому що склад зимньої і літньої резини, він відрізняється. Останнім часом вінничани стали більш завбачливими, кажуть на СТО. Тож заздалегідь бронюють час, аби перевзути своїх залізних коней до перших заморозків. Як правило, у листопаді. Однак є й ті, хто, так би мовити, тягне до останнього. Не встигла завчасно змінити шини і вінничанка Інна Легкодух. Зазвичай я орієнтуюсь по погоді, але на допомогу приходять друзі, які питаються, чи ти вже перевзувся чи ще ні. І тоді я для себе, напевно, розумію, що час це зробити. Але дуже часто виходить, що все ж таки перевзуваюсь в останній момент. Обслуговування свого авто Інна довіряє лише фахівцям. Каже, розібратися у технічних нюансах їй важко, зокрема і в шинах. В якихось загальних рисах ти розумієш характеристики, але розумієш, що не дуже розумієш. От то на допомогу зазвичай приходять чоловіки, які в цьому знають толк. От. А що стосується зберігання, насправді я ніколи не замислювалася, що їх потрібно якось по-особливому зберігати. Умови зберігання та догляд мають значення, кажуть фахівці. Шини потрібно тримати в чистоті. Якщо можна їх, як ця резина, змастити силіконом. І на те, щоб ця резина не тріскалась і не було пор. І зберігати шина любе вологу, у вологому приміщенні.
Надто тепле і сухе повітря може призвести до тріщин. Зіпсувати резину може й неправильне положення. Шини на дисках треба зберігати горизонтально і не більше двох коліс у стовпці. Ті ж, що без дисків, у вертикальному. Вся процедура перевзування займає від 30 хвилин до години і коштує від 300 до 600 гривень в залежності від розмірів коліс. Ми знімаємо класа, робимо шином демонтаж шини, знімаємо її з диску, взуваємо або нову, або ту шину, яка там даний клієнт привіз, і вставляємо її на балансувальний стенд. І на балансувальному стенді ми вже определяємо, яке колесо, чи воно рівне, чи немає ніякої бокової грижі, чи по протектору. Так само зазвичай, що поушна шина, то знає, буває, трапляються такі от пошкодження, про які людина купила і може не знати. Термін експлуатації шин в середньому 5 років. Перед заміною фахівці радять перевірити товщину протектора, адже від неї залежить безпека на дорозі та керованість автомобіля. Це замірюєш протектором, його ставимо, наприклад, сюди. І тут у нас виходить 5 мм. 8 мм нова йде шина, а мінімально 2 мм, на які можна їздити. Для маршрутних таксі, для таксі там 4 мм. Особливу увагу на протектори варто звертати під час покупки вживаних шин. А ще ретельно їх оглядати, аби не було пошкоджень та тріщин і щоб у шин не минув термін придатності. Наприклад, беушне колесо, от таке віконце є. Таке віконце. Це 38-ма неділя, 16-й рік. От країна, яка його зробила. Ну, тут багато чого. Розмір, там зимня, літня. Вінничани все більше орієнтуються на придбання нових шин. Обирають переважно іноземних виробників за середньою вартістю. Ціни цього року піднялися на 20-30%. Найдешевші українського виробника коштують в середньому 1000 гривень за колесо. Найдорожчі – шини відомих брендів. Щасливі на час не зважають, якщо вони, звичайно, не вінничани. Адже головний хронометр міста, та ще й з мелодією Щедрика, то унікальний витвір. А цього тижня на водонапірну вежу повернули північний, або як його ще називають, третій годинник. Історичну візитівку міста, водонапірну вежу, збудували ще 110 років тому. Вже тоді її прикрашали 4 годинники. Та під час окупації міста нацистами їх повністю знищили. І лише у 80-х роках минулого століття часоміри повернули на споруду. Відтоді їх реставрували лише раз, тож і годинники, і механізми запуску значно зносилися. Якась така, ну скажімо, спроба їх налагодження, модернізації востаннє відбувалася в середині 2000-х років. Оновлювати годинники вирішили поступово. Першим обрали північний, оскільки саме він потребував швидкої технічної допомоги. А ще йому присвоїли унікальну назву – Буг-Північ. На початку 2021 року він декілька разів зупинявся під час технічних оглядів. Ми чітко розуміли, що це така, певна тимчасова реанімація. Під час модернізації замінили зношені деталі та встановили новий електронний блок, що управляє механізмом часоміра. Він сам отримує точний час за рахунок підключення до серверів точного часу через 4G, 5G. І він має багато систем резервування. Блок управління тепер повністю автономний. Він зможе працювати при температурах від мінус 20 до плюс 50. А ще у разі відключення електроенергії зберігатиме працездатність до 48 годин. Після оновлення з'явилась і можливість керувати системою дистанційно через додаток. Це положення стрілок його. І також температуру повітря він передає і напругу резервного акумулятора, щоб також можна було відслідковувати в разі відключення, чи його напруга не впала нижче критичної. Нині механізм працює у тестовому режимі. У разі справності за такою ж схемою реставрують і інші годинники вежі. Тепла піжамка, гарячий какао чи чай. Ну хто не любить їх узимку? І зігрівають, і настрій піднімають. Та чи лише людям? Мешканці Подільського зоопарку, як тільки похолодало, щодня ласують гарячим напоєм з секретними інгредієнтами. Та я й сама б такий випила. З самого ранку працівники зоопарку вишиковуються в чергу за ароматним напоєм. Чай з шипшини тут розливають відрами. Віта Васильівна, примаром літром.
Для кожної тваринки своя порція. Її відміряють чітко та розносять по вольєрах. Він є дуже корисним. Там і велика кількість вітаміну С. Тим більше, що він заварюється за певною технологією, щоб максимально зберегти в ньому енергію, мінералів і вітамінів. Шипшиновий чай став цьогорічною інновацією у зоопарку. І більшість тварин вподобали його одразу. Смачний і корисний напій додали до меню тварин, аби захистити від сезонних вірусних хвороб. Для того, щоб покращити стан імунної системи наших тварин. Випаюємо його через день, так як він є жовчогінним та мочогінним, щоб не виникли проблеми із мочокам'яною хворобою. З настанням холодів змінили і щоденний раціон підопічних. У ньому побільшало вітамінів та мінералів, окрема турбота доглядальників, облаштування зимівників для теплолюбивих тварин. Це, наприклад, примати, сорікати, лемури, із пташок такі, як пелікани, лебеді, журавлі. Ми так стараємося будувати вольєри, щоб зимівники були вже стаціонарні і до них підведено парове отоплення або електроотоплення. Більшість часу зимою, до прикладу, водоплавні птахи будуть проводити в зимівнику. Хоча і зараз пернаті ховаються у теплих домівках по ночах. На двір виходять лише на ранок. Щоб не переохолождалися, їм їсти ставимо, пити, і вони так зимують. Там тепло в них виходить зимою, і вони так зимують в доміках. Ну, трошки випускаємо на вулицю, але все одно вони в доміках зимують. Але є і ті, кому мороз не страшний. Копитні усю зиму залишаються у відкритих вольєрах, ховаються хіба від опадів. Вольєр з відкритими вікнами і відкритими дверима, щоб вони могли в будь-яку мить собі зайти там і сховатись від дощу або від снігу. А так то вони хорошо переносять, бо вони з таких регіонів, що вони легко переносять зиму. У мене ж на сьогодні все. Не забувайте лайкати та коментувати сюжети, які викликають у вас посмішку чи захоплюють. Дивіться телеканал Віта в режимі 24/7, не лише по телевізору, а й на планшеті, в телефоні чи комп'ютері. Зустрінемось за тиждень. Всім па-па!